Після того, як його назвав і дуже влучно визначив як міського божевільного і псевдоінтелектуала Віталій Портніков, він образився і намагається хоч десь отримати сатисфакцію. Тому що Портніков сказав, що він з Арестовичами і іншими міськими божевільними не дискутує. І це нормально. А для Собчак, яка є хресницею Путіна, для Гордієвої, яка є придворною, для того ж Діми Бикова, який при всіх варіантах залишається хорошим русським. Саме для Кремля. Так от, навіть навісивши плашечку, це все нічого не значить. Гра – велика гра. Так от, вони всі зараз намагаються розкручувати Арестовича одночасно в російській медіа, а в російському медіаспросторі. Все. Його навіть та сентенція, яку він нам написав, що мій роман з Україною закінчився. Як ми будемо жити? Навіть не уявляю. Це так смішно. Мені коли це скидають, я кажу, ну гаразд, ну чого ви скидаєте? Ну все, забудьте. Треба казати, Льоша, дякую, що ти пішов нах. Супер, це супер. Тому що відверто, користі від нього ніякої. Люди, на які вірили йому і розповідали, що в нього, а в його 2-3 тижні, це ідіоти, я відверто кажу. Тому що коли я казав про те, що війна буде роками, мені казали, що я розгойдую човень, що я брешу, що я заздрю Арестовичу, що я навмисно нагнітаю. Ні, я просто тверезо дивлюсь на речі. Якщо людина не розуміє і каже про 2-3 тижні, він дурень. Якщо розуміє і навмисно каже, фактично створюючи ілюзорну ситуацію, після якої приходить розочарування, яке ми зараз бачимо, він мерзотник. А от відповідальність за те, що Арестович зараз знаходиться в інформаційній площині, знаходиться на Володимирі Олександровичі Зеленському, який зробив його спікером своїм, Подоляк привів його, і от ми всі бачимо, і Єрмак, якому він дуже подобався. От ця троїця несе зараз відповідальність за всю ту маячню, яку верзе Арестович в ефірі. Бо до того моменту, як він став одною з говорячих голів Банкової, а вони його зробили цим таким, він був просто брехуном, і він, до речі, писав, я вам брехав, завжди брехав, і це його слова, він завжди бреше, і потім це каже, і його це розважає, до речі. І зараз він теж бреше, тому що йому хочеться комусь подобатись, росіянам. Так от, за це несе відповідальність Офіс Президента, від голови Офісу Президента до людини, яка є там головною. Це Володимир Зеленський. От вони хай і відповідають, як таке могло працювати на них, і скільки ще таких є в Офісі Президента. Оце найцікавіша відповідь. А сам Арестович не цікавий. Пане Бориславе, зараз до інших тем перейдемо. Тут чергова мирна ініціатива від Трампа. Два радники представили, значить, кандидату на посаду президента Сполучених Штатів Америки план припинення війни Росії проти України. Значить, план полягає в тому, ну він десь плюс-мінус схожий на попередні ініціативи, які безпосередньо Трамп висловлював, що в разі обрання президентом Трампа він скаже, значить, українській стороні сісти за стіл переговорів із Росією. Якщо Україна відмовиться, то, власне, Америка зупинить постачання зброї. Так само, значить, за цей стіл переговорів вони будуть саджати і Кремль. Тобто, якщо Кремль не сяде за цей стіл переговорів, то подвоїться військова допомога Україні. Як ви це прокоментуєте? Знаєте, Трамп доволі часто робить протирічиві такі заяви. І через деякий час сам їх спростовує. Тому всі заяви, які робить він до початку... Ну, це його... поки що радники йому представили такі... Ще раз. Да. Це кажуть радники, а не він. Я пам'ятаю вже заяву, яку Орбан зробив, а потім Трамп її спростував. Тому, знаєте, давайте так, ще раз. Заяви, які він робить комусь, а не публічно і не сам особисто...
можна сприймати як чиїсь думки для розігріву суспільства. Це перше. Друге. Ну гаразд, Трамп зробив таку заяву, а Путін погоджується на такі умови? Путін погоджується сідати за стіл перемовин? Ні, не на словах, а справді. Це важливе питання. Це перше. Тому що всі розповідають про перемовини з Путіним. Китайці, швейцарці, у нас розповідають. Путіну навіщо це? Путін готовий сідати за стіл перемовин? Путін хоче справді? Так, в нього є проблеми. В нього велика кількість проблем. Але він впевнений, що отак от потрохи, що він гризе Україну, він її рано чи пізно догризе, або люди втомляться, або Захід відвернеться, або ще щось трапиться, там, не знаю, метеорит впаде. Але питання в тому, що зараз та Путін не готовий. Він грає в це. Грає, як завжди бреше. Тому це мені нагадує цю історію, коли, знаєте, всі хочуть, але ніхто ні з ким ще не погодився. Це перше. А друге, від цю ситуацію. Ну, гаразд, Путін не погодився. Україна погодилася. Нам томагавки дадуть? Супер. Хай дають томагавки. Мене це влаштовує. Хай дають всю зброю, значно більше. Тому я би не сприймав до того моменту взагалі це як привід для якихось там побоювань, поки це не формалізується. Але треба розуміти, що Трамп дійсно пропонує рішення, які можуть комусь не сподобатись. І, скоріш за все, це може не сподобатись саме Путіну. Коли я був на конференції Ленарта Мері в Естонії, я спілкувався з американськими дипломатами, серед яких були тих, хто як прихильники Трампа, як і, скажімо так, його, ну, м'яко кажучи, хейтери. Але всі кажуть, що Трамп і Путін – це два медвідя, і в одній норі їм місця немає. Тому Трамп, коли не домовиться з Путіним, а це гарантовано, буде гризти його. Нас це влаштовує. Нам потрібно, щоб ми отримали максимум зброї. І хочу нагадати, що перші джавеліни, перші стінгери, першу зброю летальну ми отримали не від Барака Обами. І не від Джо Байдена, а саме від Дональда Трампа. І я це дуже добре пам'ятаю. Тому Трамп, він, скажімо так, дуже експресивний, але треба перше, щоб він сам заявив. А по-друге, давайте хоча б спочатку хай він переможе, а потім будемо обговорювати. Тому що ніхто не знає, хто виграє ще в Сполучених Штатах. Почекаємо. Телефонний контакт, який відбувся між Остіним і Білоусовим, міністром оборони Сполучених Штатів і російським міністром оборони, це тривожний зараз сигнал чи навпаки позитивний? Це ніякий не сигнал взагалі. Вони підтримують стосунки і далі. Шеф ЦРУ приїжджає... Вони тривалий час не спілкувалися там з березня 23-го року. Це публічно не спілкувалися. Публічно. Угу. Давайте так. Комунікації підтримуються постійно. Комунікації на різні... публічно це коли, пане Бориславе, я просто для наших глядачів поточнення. Публічне спілкування це коли виходить спікер Пентагону і говорить про те, що такий контакт відбувся. І там, відповідно, з боку Міністерства оборони Росії так само речник виходить і говорить, що відбувся. А все те, що за зачиненими дверима, те відбувається постійно. Так, комунікація відбувається постійно на всіх рівнях дипломатії. Більше того, не треба цьому дивуватися, тому що у всіх країнах це працює, і дипломатія не зупиняється не на секунду. Це в Україні можна призначити дипломатом Залужного в Великобританію і навіть не відправляти його, або там призначить пана Шандора в Угорщину і теж не відправляти. Ну, мабуть, нам не дуже потрібно покращити стосунки з цими країнами. Більше того, якщо я не помиляюсь, в перші дні наступного місяця, липня, в Великій Британії пройдуть вибори. І наш посол не буде приймати участі у заходах, якщо він там не опиниться вже зараз. Але я знаю 100%, що Залужний в Києві, і Зеленський не підписуємо вірчі грамоти, і через це той не може їхати до Великої Британії. Тобто ми можемо казати відверто, що Зеленський саботує стосунки України і Великої Британії, і навіщо це він робить, мені невідомо. Так само, до речі, ситуація дуже цікава з Угорщиною. Скільки вже рік підписаний як посол до Угорщини? А до речі, він взагалі голова фракції в облраді Закарпатській, якщо не помиляюсь, Слуг народу, але він і досі знаходиться в Україні, не приступив до виконання своїх обов'язків. Тому тут велике запитання, кількість запитань.
Давайте все ж таки спостерігати і робити висновки по подіях. Те, що спілкуються росіяни з американцями, мене це не дивує. Мене більше дивувало, якщо б американці після цього виступили і сказали, ми бачимо розумні пропозиції з боку росіян, що ну треба заморожувати цю війну. От тоді це тривожний дзвоник, а все інше – це наше припущення, хоча їм тут місця немає.